Все на ядерний попіл. Кісільов погрожує світу ядерною зброєю, бо Путін змінив доктрину. Уж не в защиті. Не говорите потом, що не предупреждали. Зрада всередині армії окупантів. Російські воєнблогери нарешті почали говорити правду. Штурмувати дітям артилерійського огня. А пропагандисти зламалися і вимагають від Путіна закінчити війну. Так і хочеться, кстати говоря, я вчора даже у себе в телеграм-каналі написав, крикнути, написати «нет війни», но кому написати, кому обратиться з цим «нет війни»? Про ці та інші новини з Багнюк дивіться далі. Чим довше йде війна, тим більше на Росії незадоволених та обурених. То там, то тут з Багнюки вилазять голови тих, хто повірив у себе. Але їх б'ють кремлівською лопатою, і вони знову занурюються у свої лайна. Зет-блогер Єгор Гузенко, автор зет-телеграм-каналу «13-й», вирішив зайняти місце Пригожина і почав верещати, ну майже як він. Шойгу! Герасимов! Где боєприпаси? Тільки блогер звертається вже не до Шойгу, але сенс той самий. Снарядний голод в російській армії на всіх напрямках. І розпочався він після знищення Збройними силами України складів у Тихорецьку та Торопці. Ті направлення, на яких зараз йдуть активні штурмові дії, там відчувається снарядний голод у виді вот этих лімітів ідіотських і так далі. Заводи працюють кожен день і ночь. Эти боєприпаси ж, ну, куди-то йдуть, їх... Как бы, ну, сказать, вот сейчас вот у 98-й дивизии ВДВ там есть проблемы на направлении Час-Вояра, вот с этими сраными лимитами. Еще у ряда подразделений я, ну, не буду называть, потому что их много. Это не, скажем так, не как-то локально там где-то, да, а вот это сейчас ощущается на разных направлениях и набирает это нездоровую тенденцию опять по... всяким преступным лимитам, по которым, ну, на рыбалку можно чисто съездить, а не там штурмовать там какие-нибудь населенники. То есть штурмовать идите, артиллерийского огня ну так же не должно быть, ребята. Ну що ж, як і казали, повний торопець. Паніка не на порожньому місці. Українські бійці справді працюють, як і російська корупція, вочевидь. Як каже зет-блогер Гузенко, припаси штампуються, якщо це не чергова брехня пропагандистів. Але на фронт до росіян вони чомусь не доходять. Та ще й українці насипають. Естонська розвідка раніше зазначала, що в результаті лише одного такого удару ЗСУ Росія втратила двомісячний запас боєприпасів. Це десь 750 тисяч штук. За середньою витрати по 10 тисяч щотижня. Це, до слова, витрата на весь фронт. Але це не перший випад 13-го. Минулий свій пост він гордо видалив, бо, напевно, злякався і утнув, що перегнув. На початку вересня Гузенко опублікував серію таких звернень до росіян, де напряму називав Путіна зрадником, а у всіх бідах звинувачував російський уряд та військове командування. Цікаво, як довго в мережі протримається цей емоційний вкід? Якщо ви подумали, що нічого такого не сталося, адже це всього лише телеграм, це ж не прямий ефір у Соловйова, до прикладу, то ми покажемо і інші варіації на тему. Все доволі погано, тому що російські так звані воєнкори настільки втомилися від постійної брехні як Міноборони РФ, так і всіх пропагандистів разом узятих, що нарешті почали говорити правду прямо в очі і прямо в ефірі. Послухайте лише, як Скабєєву поставили на місце. Починаємо зі срочних новостей з фронту. Угледарський гарнізон ВСУ «Річ Мінімум» про 1000 бойовиків із 72-ї так називаємої бригади чорних запорожців оказались в котлі. Добрий день, Ольга. Действительно, по Угледару много информации, в том числе есть и противоречивая, в частности, о том, что город уже взят в полное окружение, что там котел. Это действительности, к сожалению, не соответствует, немного забегают наперед. І справа тут не у Вугледарі чи якомусь іншому населеному пункті, а в тому, що ця тенденція досить показова. Людям набридло чути брехню, а якщо не брехню, то перебільшення, а якщо не перебільшення, то призменшення. Дивлячись, в яку сторону пропагандистам потрібно докрутити інформацію.
Неодноразово російські блогери відкрито говорили, що звіти Міноборони – це просто сміття. Та і сам пропагандист Соловйов вже не витримує і кричить в ефірі про постійно збиті російською ППО дрони. Тоді, як завжди, чомусь все горить і палає. Ось до слова ще одна обмовка по Фрейду, як то кажуть. І от кадри з Южно-Донецького фронту. Расчети мінометів «Тюльпан» уничтожили очередной населений пункт. Пункт ВСУ, відео об'єктивного контролю. Одним словом, нормальної інформації не дочекатися, як і боєприпасів. У всіх дефіцит, але точно не у Путіна. Грошей на утримання диктатора з кишень простих росіян у наступному році дістануть ще більше. Тепер, щоби просто жити, Путіну потрібно на чверть більше, ніж цього року. На поїсти і поспати президенту РФ та його адміністрації платники податків віддадуть аж понад 30 мільярдів рублів. Таку от суму закладено у проєкті федерального бюджету, звернула увагу Вьорстка. Як то кажуть, дешевше дещо зробити, ніж прокормити. Ще одна суттєва стаття витрат на Росії – це війна. А якщо бути точнішим, то гроші на втримання трону під Путіним. Тому що у разі падіння армії РФ впаде і влада диктатора. От тому він і виділяє просто шалені гроші на це. Тому наступного року Росія планує витратити на війну, вдумайтеся, 13 трильйонів рублів. Це більше, ніж на освіту, охорону здоров'я, соціальну політику та національну економіку разом узятих. Ці шалені гроші могли б повністю змінити реальність пересічних росіян. Це я не про москвичів, звісно, а про тих, які живуть у бараках, яким порозмивало дороги, яким досі не вистачає на їжу, які не можуть добиратися до шкіл. Але ж Путіну при цьому вистачає на все необхідне. І на себе, і на війну. Жодних проблем. Як ми вже бачимо, у багатьох на Росії є стале відчуття, що ними користуються у власних цілях. Але більшість нічого не планує з цим робити. Максимум, який можна дочекатися, це обмовка в ефірі або сміливий допис в телеграмі, який за годину-дві видаляють. Деякі особистості справді вражають. Так в ефірі «Комсомольської правди» пропагандіст виступив з гаслом «Нєт війні». Але є один нюанс. Дожилися вже до того, що свої вимоги немає кому відправити чи сказати. Всім чхати на думку людей. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть... Ну, ситуация к лучшему точно не изменится, уверяю вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале написал, крикнуть и написать «нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то немодным, не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать, к кому обратиться с этим «нет войне»? К нашим или к тем? Тепер, після того, як всі вони в один голос раділи повномасштабному вторгненню в Україну, але зараз стало зрозуміло, що так просто нас не перемогти, і війна незаплановано затягнулася, росіяни хочуть повернути своє життя у довоєнний період, коли ще злочинців із в'язниць не перейменовували у героїв так званої СВО, і коли так звана друга армія світу ще не заньбилася на увесь світ. Коли Гуччі ще можна було купити у ЦУМі, і від усього російського не цуралися у світі. Мотивація цих блазнів цілком зрозуміла. Коли потрібно було виходити на мітинги із гаслами «Нєт війні», вони відмовчувалися і сиділи тихо. А тепер, коли війна торкнулася їхніх власних кишень, вони раптом стали готовими виступити із цими словами. Але запам'ятайте, друзі, ніколи вони нічого не хочуть робити на нашу користь. Все виключно для свого теплого, комфортного, звичного існування. Ось тому і доказ. Спеціальну воєнну операцію нужно як можна скорее закінчувати не в смислі відступати, і не об этом. Нужно закінчувати швидко.
Ну, мріяти про перемогу ніхто їм не забороняє. Але нагадаю, просто так для довідки. Бистра вже не вийшло, якщо ви помітили. Бистра вони хотіли взяти Київ, але не вийшло. Бистра вони взяли з собою парадну форму, але надягти не довелося. І ще дуже багато бистро росіянцям у цій війні не вдалося і не вдасться. Як і знищити українців, як націю. Сотнями років Росія намагалася це зробити, але все ще, як бачите, не вийшло. Хоча деякі продовжують жити цими мріями, інші натомість розуміють, що не все так однозначно. Я українців взагалі як суб'єкт не обсуждаю. Ніяких українців не существує їх в цьому контексті. Я сприймаю як суб'єкт, тому що вони дійсно, от ти в початку цієї частини задавав питання, от хто готов пойти на смерть? От вони вже готові. Вони вже готові. Вони вже готові. Не вони готові, їх готові посилати на смерть. Вони самі готові. Степень ненависті така, що дійсно, якщо при цьому російський здохне, то я тоже готов умереть. Хорошо. У многих вот такое. Но это у нас нет пока еще. Нет. Хотя мы постепенно к этому движемся. Справедливо. Но пока нет. Та і взагалі, знаєте, ми багато на що цікавого і неочевидного відкриваємо очі росіянам і світомі загалом. Але у злочинців завжди світ перевернутий, щоб виправдовувати власні потреби у завдаванні кривди іншим. Саме тому кремлівські посіпаки позиціонують себе всі ці роки як миротворців. На нашій території, а Україну, яка зайшла на територію Курщини, в цю ж секунду чомусь охрестили агресоркою. Раніше Україна експлуатувала образ країни жертви, на яку напали, тепер автоматично ця країна агресор. Вона напала на територію Російської Федерації, на мирних жителів. Наскільки я знаю, воєнних там не було. Але наскільки я знаю, військові, які мали там бути на момент перетину, знімали тіктоки замість того, щоб захищати власне населення і власний кордон. Помимо пограничників, срочників, да, які були в соглаші, в такому, ну, війна – це все-таки, да, не тільки воєнні дії, це ще й соглашення між сторонами. Україна в очередной раз нарушила эти соглашения, продемонстрировав то, что она недоговороспособная страна. Соглашение там не то. Совершенно верно. Вот. Да. И она автоматически обратилась в страну агрессора. Цікаво, чому коли Росія колонами танків зайшла на територію України, росіяни накричали про те, що Путін загарбник і Росія країна-агресорка. Чи ця унікальна логіка не працює у їхню сторону? Україна-агресорка. Але ось що транслюють ставленики Кремля щодня на федеральному телебаченні. У відповідь на те, що кожна країна так чи інакше має керуватися не загарбницькими намірами, а дружніми. Все-таки это не есть хорошо, когда страну со всех сторон окружают разного рода угрозы и вызовы. И все-таки в перспективе это надо все-таки стремиться к нормализации отношений. Вот выступлю с позиции голубя мира, может, где-то сомкнусь с ним флангами. Все-таки основное направление и внешней политики, и деятельности государства не должно заключаться в том, чтобы плодить врагов, по большому счету. Это очень правильно. Поэтому я считаю, надо доходить до естественных преград. Например, до Атлантического океана. Тогда сразу и врагов проблема плодить не надо. Сразу проблема решается. Что мы, будем с рыбками что ли ругаться? Ну, это один из путей решения проблем. Но есть, конечно, и другие. Но пока вот обстановка обстоит именно так. Іншими словами, Соловйов каже, що потрібно знищити всіх до Атлантичного океану. Тоді росіянам і сваритися не буде з ким. І хто тут ще агресор? Улюбленець Путіна Кісільов мислить дещо меншими масштабами, але також максимально миролюбивими. Скажем, если Британия все же снимет свои ограничения Киеву для ударов британскими ракетами Storm Shadow вглубь территории России, то отныне можно нарваться и на ядерный ответ. И, кстати, если уж вернуться к британским ракетам Storm Shadow, то ведь и военные объекты в самой Британии в случае запуска ее ракет вглубь России тоже станут законной целью для наших гиперзвуковых кинжалов. А кинжалы могут быть вооружены как обычной боеголовкой, так и ядерной. Уж не взыщите, не говорите потом, что не предупреждали. И хорошо бы в Лондоне вспомнили, что на Британских островах вообще нет никакой системы противоракетной обороны. Ну, никакой. И решение о ядерном ответе будет принимать один человек – Путин. А его уже столько провоцировали с Запада, что в какой-то момент лидеру России может и
поднадоесть. Поднадоесть, як каже Кісільов, може не тільки Путіну, а й самим росіянам. Поки в Кремлі намагаються тримати високу температуру безглуздого фанатизму, який подається під соусом патріотизму, людям, так би мовити, вже не лізе. У Чувашії, наприклад, всі проігнорували ініціативу підтримати свою армію. Чоловік, який влаштовує по Росії хресну ходу на підтримку так званих героїв так званої СВО, залишився у республіці один на один зі своїм хрестом. У результаті йому дозволили внести його у двір собору і обійти будівлю. На цьому новочебоксарська хресна хода і завершилася. У пропагандистських ЗМІ гордо відзвітували, цитую, «В мероприятии в поддержку участников СВО приняли участие Евгений, который нес крест, и работник собора, который шел за Евгением». Звучить як анекдот, якщо до того ще згадати, що в Уфі нещодавно знесли алею так званих героїв СВО, щоби побудувати там бізнес-центр, то картина, як то кажуть, вже домальована. Воно і не дивно, що люди так налаштовані. Причини є і досить вагомі. Якщо Z-патріоти не проти війни проти сусідів, не проти обстрілів мирних міст і загарбування чужих територій, то вони точно проти того, щоб з їхнього дому виносили все, що нажито непосильним трудом. А російські військові вирішили не зупинятися на Єпині і Бучі. Холодильників і пральних машин вистачило не всім. Тому нічого не залишається, як мародерити у своїх же. Так звані військові проникли до будинку жительки Курської області та винесли все з її будинку. Коли я кажу «все», то я маю на увазі «все». Бензопилу, подушки, ковдру, шуруповерт, відпарювач, чайний сервіс і навіть поясний масажир жінки. 62-річна пенсіонерка звернулася до поліції із заявою про крадіжку. Пишіть в коментарях, як думаєте, чим закінчиться ця справа? Воно і не дивно, що українських бійців там ледь не з квітами зустрічають. Реальність, в яких живуть росіяни, з усіх сторін прекрасна. Куди не глянь. Здається, все зрозуміло. Життя відкрило очі людині. Дивишся навкруги, ні води, ні правди по телевізору, ні світлого майбутнього. Але хочете дещо вам покажу? Феномен росіян. Я, наприклад, вірю своєму президенту. Я вірю йому. Хто без каналізації, хто без водогону, хто без газопостачання. І всі як один, ми віримо президенту і «Путін, помоги!» Реальність не лякає терпіл. Натомість Путін оголошує рік сім'ї і вимагає підіймати народжуваність. От що про це думають самі росіяни. Ну, нет возможности, нет сил воспитывать детей. Ну, это надо поднимать, вкладывать. Кто будет рожать девушки и детей, если нет парней в деревне? За кого выходить замуж? Одни наркоманы, другие женаты, третьи на войне погибли. Странные вопросы задают, честное слово. Говорят, сейчас проблема с мужчинами, это правда? Да. А куда они подевались? Без понятия. Стимулировать народ для того, чтобы рождаемость была выше. Это как, ночи увеличить? Нет, это зарплаты поднять, чтобы люди могли обеспечивать свои семьи. Так вот, и растить своих детей благополучно, а не так, чтобы выживать на последние копейки. Мишустин сказал, что средняя зарплата в стране 73 тысячи. Вам что, мало? Я вас умоляю, 28 тысяч зарплаты. Это лично у меня. А у многих ваших знакомых 73 тысячи зарплата? Не. Видно, Мишустин порахував свои миллионы и вывел среднее арифметичне с тими, у кого не вистачає на колбасу. Але то пусте. Ось геній думки депутат Держдуми Мілонов знайшов вихід із ситуації і запропонував росіянам вихід із бідності. План такий – коперсатися на смітниках. Він порадив затягнути паски і не купувати нового. Натомість розвивати свідоме споживання і йти на смітники. Бо ж там часто зустрічаються справжні перлини. Вінтаж, антикваріат і навіть нове, наголосив Мілонов. Ось вам і світле майбутнє. Але куперсатися у помийках будуть далеко не всі. Не подумайте, голову Мілонова, яка виглядає зі сміттєвого баку, я не думаю, що можна буде побачити. Не збирається ходити на смітники і півець ротом шаман. Йому навіть імпортозаміщення не світить. У нього в гардеробі і в гаражі досі процвітає ворожа західна продукція. Але цьому є пояснення, принаймні у нього. І коли мені пред'являють деякі мої недоброжелатели о том, что ну как же он же русский,
а что же у него там, это там, там, не знаю, там, телефон американский, там, машина немецкая, или там еще что-нибудь, ну, там, и вот в таком вот ключе, в духе. А я отвечаю, я понимаю, что очень просто, мы же ведь не знаем, а может быть, создатели этих американских телефонов, создатели этих технологий, или создатели этих автомобилей, или создатель чего-то. А может быть, они вдохновлялись произведениями там, Петра Ильича Чайковского, когда они создавали этот телефон. Или там произведениями там, Достоевского или Булгакова, которые по всему миру известны. Может быть, тогда бы без этих произведений вообще этих технологий не было и этих телефонов не было. Попробуйте просто подумать. Об этом. Ну от замість того, щоб думати про реальні проблеми свого населення, великі уми, зокрема у Держдумі, вирішують значно важливіші питання сьогодення. Депутати заявили, що Гаррі Поттер та комп'ютерна гра Майнкрафт не відповідають національним інтересам РФ, і дітей потрібно ізолювати від цих згубних речей. Развлечения в духе Майнкрафта или Гарри Поттера вряд ли есть тот содержательный контент, который отвечает нашим национальным интересам. На этом фоне следует активнее стимулировать развитие военно-патриотических смен и лагерей. Ну ось так і докотилися до виховання дітей в таборах. Залишилося вирішити тільки в яких. І хто їх там виховуватиме. На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із Багнюка.